Індикатори та торгові боти в крипті. Чому 95% це скам та як не потрапити на гачок шахраїв. Індикатори і боти створюють ілюзію простоти, але насправді ринок це складна система. І ті, хто намагається війти її через магічні стрілочки на індикаторі купи-продай чи бота, який взагалі все зробить за тебе, тільки під ключі, зазвичай люди, які користуються такими системами, все втрачають. І лише одиницям вдається знайти дійсно крутий робочий продукт. 95% індикаторів і торгових ботів створені не для прибутку, вони створені для продажу або для того, щоб ти набував комісію на рефералках тим, хто тобі дає їх безкоштовно. У цьому відео я розповім тобі, як не стати мішенню для шахраїв. Ми поговоримо про те, які є розповсюджені типу скаму, як це перевірити і як знайти дійсно круті інструменти, які працюють. Я вже 7 років займаюся напрямком створення та заробітку на крипті за допомогою алгоритмів та індикаторів, і мені є що розповісти. Дивись відео до кінця, і я подарую тобі один зі своїх дійсно робочих інструментів. Отже, почнемо. Які є найрозповсюдженіші види скаму? Почнемо з теми, яка зараз дуже широко поширюється. Це торгові боти. Торгові боти від різних інфлів, які дають вам можливість підключитися до бота, якщо ви станете рефералом. Схема проста. Ви торгуєте, набиваєте комісію, частину яких біржа виплачує блогеру. Тобто, головне завдання блогера – це не дати можливість вам заробити на крутому боті, а заробити на вас. І блогер заробить в будь-якому разі. Будете торгувати ви в плюс чи в мінус. В інфопросторі зараз тисячі історій, як люди просто зливали свій депозит, торгуючи за такими ботами, і мова йде не про 100-500 доларів, а про десятки та сотні тисяч. До речі, що цікаво, зараз і біржі теж доєдналися до цього процесу та надають можливість підключитися до таких ботів прямо на їх платформі. Знову ж таки, основне завдання – це заробити на комісіях, які ви заплатите за відкриття та за закриття угод. Дехто скаже: Ярослав, я вже торгую місяць за допомогою такого бота і в мене все добре. Йде прибуток, немає жодних проблем. В чому ж такий підвох? Я ж зі свого боку скажу, що на ботах дійсно можна заробити, але якщо вам просто пощастило прийти на ринок в правильний час. І це везіння буде тривати недовго. Вся справа в тому, що боти працюють по принципу усереднення і розрахунку середньої волатильності на ринку. Простими словами, боти визначають, на який відсоток в середньому ринок зростає або ринок знижується. Наприклад, ціна біткоїна на часовому таймфреймі зараз може рухатися в середньому на 7% вгору та 5% вниз. Розуміючи цю інформацію, можна запрограмувати бота так, щоб коли ціна знижується на 5%, бот починає купувати. І чим нижче йде ціна, тим більше бот буде робити покупок, щоб усереднити вашу ціну купівлі. Далі, враховуючи волатильність ринку, ціна рано чи пізно розвертається і йде вгору. І знову ж таки, бот знає, що в середньому рухи ціни вгору зараз 7%. Як тільки буде досягнуто ціль, позиція закриється і ви отримаєте свій прибуток. Здавалося б, все б класно, це працює і на цьому можна робити гарний результат. Ринок може так ходити місяцями і ви дійсно будете заробляти. Але є одне але. Ринок не буде слідувати цьому плану весь час. На ринку є різні тренди. Висхідний, коли ціна може зростати декілька місяців безвідкатно, несхідний або боковик. І, звичайно, гарно працюють боти тільки під час одного з таких трендів. Як тільки тренд змінюється, йде збій. І виходить так, що ціна знижується не на 5%, а на всі 30%. І алгоритм буде купувати весь цей час, поки ціна знижується. Він на це запрограмований. Якщо ви почали використовувати бота невчасно, ви легко можете зловити просадку на свій депозит на 20, 30, 50% і більше, в залежності від монету, яку буде торгувати ваш бот, і який зараз період ринку. А якщо цей бот буде працювати на фьючерсах, ви взагалі можете втратити ваш депозит назавжди, всього за декілька днів чи тижнів. Тому в наступний раз, коли ви бачите таку круту пропозицію, коли якийсь блогер за те, що ви будете його рефералом, хоче вам дати прекрасного бота, який буде вам як банкомат просто видавати гроші, гарно над цим подумайте, до яких наслідків може призвести цей бот. Згодом я покажу, як це можна перевірити. До речі, давайте перевіримо цю тему. Якщо зараз серед глядачів є ті, хто користувалися або користуються ботами, напишіть, скільки часу ви користувалися і який у вас був результат в коментарях. Тепер стосовно індикаторів. В індикаторах є декілька моментів, на яких часто маніпулюють шахраї. Перший момент – це перемальовані сигнали. Одна з найбільш підлих пасток – це перемальовані індикатори. Вони виглядають ідеально на історії, buy, коли ідеальний мінімум, і sell, коли прям самий пік ринку. Але правда в тому, що ці сигнали або з'являються до закриття свічки, або залежать від майбутньої ціни. Якщо умови змінились, сигнал зникає. Іншими словами, ти бачиш сигнал в моменті, коли ринок ще формує свічку. Дієш, а індикатор через хвилину передумав. У більшості випадків такі індикатори навмисно запрограмовані так,
щоб виглядати красиво на історії. Або ще гірше, сигнал формується після того, як ціна вже пройшла 5-10%, але на графіку малюється так, ніби це був початковий рух. Це маніпуляція. Якщо автор не заявляє прямо, що індикатор не перемальовується, швидше за все він просто підчищає історію, щоб все виглядало ідеально. Другий момент – це псевдобектести. Ще одна поширена маніпуляція – це красиві бектести, які насправді нічого не доводять. Тобі показують графік з ідеальними входами і виходами, 70-80% вінрейт і прибуток плюс 1000%. Але ключове питання – як цей результат було отримано. У більшості випадків бектест зроблений на основі перемальованих індикаторів, або без урахування комісій, фандінгу, або реального часу виконання угод. Ще гірше, коли індикатор просто підганяється під історію. Параметри змінюються до тих пір, поки картинка не стане красивою. У результаті на історії система виглядає бездоганно, а в реальній торгівлі сипеться вже після першого входу. Як перевірити, чи це не скам? Якщо ти не хочеш втратити гроші через красиву презентацію, не ведись на маркетинг. Перевір реальні сигнали. Ось кілька маркерів, які допоможуть швидко відрізнити системний інструмент від скаму. Плюс я одразу буду показувати все на своєму прикладі. Перше, це торгова статистика. Це найсильніший аргумент у всіх питаннях. Має бути не просто красива картинка з прибутком, де на скріншоті $1000, а конкретні цифри. Торгова статистика з біржі. Можна багато показувати гарних картинок з піанелями, дехто навіть може легко це все підробити, якщо мати трошки навичок користування Photoshop. І ця статистика має бути не за вчорашній день, а за тривалий період, 1-2 роки. Бажано навіть більше, для того, щоб зрозуміти, як саме цей індикатор працює на різних стадіях ринку. Не тільки під час росту, а й, наприклад, під час ведмежого ринку. Так як сьогодні тобі можуть показати скрін, де плюс $2000, а завтра в такого блогера буде мінус 5000, який він просто від тебе приховає. Тому довгострокова статистика показує, чи трейдер прибутковий вдовго і чи це стабільно, або він просто заробляє на своїх підписниках і показує свої найкращі угоди, яких йому просто пощастило. Якщо немає статистики, значить її немає не просто так. Я бачив таку кількість людей, в яких прямо слина вилітала з рота, які доводили мені, які вони круті скальпери, чи які в них круті системи, або вони дуже розумно говорять про свою експертність та скіл, але на ділі, коли просиш їх показати статистику з біржі прямо зараз, розмова чомусь швидко закінчувалася. І далі були дуже примітивні відмовки. Або я часто запитував менеджерів з різних спільнот: покажіть мені, будь ласка, свою торгову статистику за 1-2 роки. Чи може хтось з ваших експертів вийти на кол і показати мені статистику в реальному часі? І чомусь все та ж сама історія. На цьому розмова завершувалась і далі слідувала лише тиша. Тут, до речі, хочеться вставити уривок з Бугі Шоу у одного з такого експертів, який вчить заробляти мільйони доларів, а на ділі... А є якийсь аккаунт, де ти можеш мені показати 60% за рік? Так, ні, в мене, в моїх трейдерів. Твоїх трейдерів. Моїх трейдерів. Можу показати їх аккаунти, де в них там гарна Який-небудь статистика. аккаунт покажи мені, який ти можеш відкрити, там, де 60% без фотошопу, без всякої... Це ж аккаунти трейдерів. Ну, Так, який-небудь, тобто у тебе є який-небудь аккаунт з 60% профіту? Просто якщо у Не тебе є думаю. людинка, яка заробляє тобі 60% Так, да, річних, так. ти ж можеш її поставити на той самий, я не знаю, BingX, умовно, і зробити з нього копітрейдинг для себе, наприклад. Нащо ти сидиш з 13% профіту, якщо у тебе Ну, це заборонено. 12 людей заробляють 60%? Це заборонено робити. Чому? Ну, такі умови у трейдерів. Для прикладу, я можу показати один з аккаунтів, який я створив рік тому на Binance на копітрейдингу, щоб тестувати і торгувати за однією зі своїх агресивних стратегій. Копітрейдинг, як ви бачите, відкритий і будь-хто може його перевірити. На цьому аккаунті на сьогоднішній день майже плюс 200% за останні півроку. Звичайно, цей тест не гарантує, що він завершиться ідеально, але це як варіант довести, що ти дійсно робиш те, що працює, і є відкрита статистика на хоча б півроку. Ну, це максимальний період, за який Binance показує цю статистику. Якщо нас дивляться розробники з Binance, то виправте, будь ласка, цей момент, щоб ми могли бачити статистику за 1-2 роки. Наступне, що ви можете перевірити, це трек-рекорд угод або історія угод. Я можу зрозуміти ситуацію, коли там людина змінила біржу, або вона заводить, виводить кошти, відкриває угоди на різних біржах за різними стратегіями. Я так роблю, наприклад, тому моя основна статистика може перемішуватися між собою, між різними стратегіями. Але в такій ситуації можна перевірити підтвердження статистики за допомогою трек-рекорду, тобто історії угод на відкритих платформах. Це дасть можливість перевірити, чи торгує автор самостійно, чи публікує угоди в реальному часі, чи можна бачити історію, звіти, приклади входів, виходів, які підтверджені фактично. Для прикладу, ось так виглядає моя торгова система індикатор Pump Tracker. Ця система збільшила початкову
готову суму вже більше, ніж на 1500% за 2,5 роки. І тут ви можете перевірити всі угоди, які були виконані за цей час. Це та система, по якій я відкриваю угоди, і цими угодами я ділюся зі своєю спільнотою. По ній я вже більше 3 років веду відкриту статистику в Discord, де кожен з учасників може звірити всі угоди з індикатором. Також в Discord є маркер для повідомлень, який позначає редаговані повідомлення. Це теж дає розуміння, чи хтось підкращує свою статистику чи ні. Такий трек-рекорд дає вам гарантію, що це реальні угоди, які також відкривало більше 300 учасників моєї спільноти. Ринок – це не місце для фантазії. Якщо продукт працює, це має бути видно по діях, а не по обіцянках. Третє. Наступне, що дуже важливо, це відкритість і можливість комунікації. Якщо у продукту є відкритий чат, йде живе спілкування, є учасники, які реально торгують, можна поставити питання і отримати відповідь – це сильний знак прозорості. Якщо ж чат закритий, коментарі вимкнено в Телеграмі та Ютуб, це вже тривожний сигнал. Той, хто не боїться показати свій продукт в живому середовищі, йому немає що приховувати. Для прикладу, в нашій спільноті відкритий чат. І якщо я хоч раз захотів би підправити свою статистику, то мене просто одразу б рознесли в чаті. Наступне, що ви можете зробити, це перевірити, чи торгує цей блогер або розробник системами за сигналами цих систем. Для прикладу, я постійно в кожних вебінарах, стрімах, оглядах намагаюся ділитися, показувати власними угодами. І не на картинках, а безпосередньо на біржі. Для того, щоб показати учасникам, що відкриваю ці угоди і ризикую так само, як користувачі. І у випадку прибуткових угод я заробляю разом з учасниками. І також у випадку збиткових угод я теж втрачаю, як і всі. Зараз якраз є нагода показати вам мої відкриті угоди на моїх рахунках. Для прикладу, ти можеш бачити мій торговий рахунок на біржі Binance. Я можу оновити цю сторінку для того, щоб показати, що це реальна біржа, реальний сервіс, і тут є мої реальні угоди. Наприклад, ми відкривали угоду по системі Pump Tracker з 25 на 26 червня, і це була ціна 107 300 плюс-мінус. Так, я написав про цей сигнал в своїй закритій спільноті, в секції Pump Tracker Alerts, саме тут я ділюся цими сигналами. Ти можеш бачити, що 26 червня, так, тобто, по-перше, я заздалегідь написав в спільноті, що я буду відкривати цю угоду, потрібно перевірити підтвердження сигналу о чіткій годині, для того, щоб всі змогли це зробити. Далі, 26 червня я пишу, що сигнал підтвердився, яка система, який актив, так, яку дію ми робимо, відкриваємо там лонг-позицію, який тип ордеру, так, тобто ціна відкриття угоди, ти можеш бачити, розмір позиції, так, і плюс ми використовуємо кредитне плече. На даний момент ця угода зараз показує плюс 11%, але так як ми відкривали угоду з кредитним плечем, зараз це плюс 22%. І тут ти можеш бачити на біржі, на моєму рахунку, ще зайшов ціна входу, 107 700, плюс-мінус там декілька сотень доларів, і зараз на даний момент я тримаю цю угоду, у мене є по ній такий прибуток, як 3170 доларів плюс 21% прибутку. І також ми відкривали ще одну угоду по деяким іншим стратегіям. Ось, наприклад, ця угода також показує ціна входу 107 тисяч, PNL там 2800. Якщо ми перейдемо зараз в іншу секцію, це стратегія Greenwich, я навіть відкривав трошки по кращій ціні, 108 тисяч був вхід, і також була своя рекомендація, на який відсоток і з яким кредитним плечем ми будемо відкривати цю угоду. Тобто на біржі Binance я відкривав такі ордери. Також я відкривав ще додатково на іншій біржі Bybit для того, щоб диверсифікувати свої ризики. Тут, знову ж таки, вся та сама історія. Ти можеш бачити цей рахунок, що він реальний, так, і ти можеш бачити те, що були відкриті позиції по 107 300 і по 108 200. На даний момент по цим угодам плюс 3000 доларів, і також є тут CoinM фьючерси, тобто тут 1300 доларів плюс така ж сама кількість на споті, тому що це фьючерси, які пов'язані з біткоїном. Тому тут можна множити на 2 цей результат. До речі, якщо ти хотів би дізнатися більше про мою спільноту та торгувати разом з нами, внизу в описі я лишу посилання на форму, заповнюй її, і з тобою зв'яжеться моя команда та розповість тобі про все більш детально. Давайте підіб'ємо підсумки.
Перше, якщо вам дають супер неймовірно прибуткового бота за те, що ви будете рефералом, це майже гарантований скам. Друге, якщо показники системи занадто солодкі, коли плюс 100% за місяць, вінрейт 80%, збиток максимальний там 10% і так далі, то варто задуматись. Ось результат світового чемпіонату з трейдингу, де результати кращих трейдерів на рівні від 50 до 200% на рік, а не за місяць. Заробляти багато можна, і навіть 1000%. Криптовалютний ринок дає таку можливість, але вдовгу за рахунок складного відсотку. Третє, якщо такий продукт дешево коштує, це теж підозріло. Якісний продукт не буде коштувати мало, тому що за створення якісного продукту стоять роки часу та десятки чи сотні тисяч доларів, які пішли на тести або на команду. Кажу це зі свого досвіду. Четверте, якщо вам не можуть надати жодних чітких підтверджень, чи все закрито, чати, коментарі і так далі, немає великої кількості живих відгуків, то це також скам. І останнє, якщо все ж таки ти захочеш перевірити, то почни, будь ласка, зі $100. Не потрібно закидати одразу 1000. Знайти крутий продукт – це важко, але можливо. З цими рекомендаціями ти точно визначиш, що дійсно працює, а що ні, і не потрапиш на гачок інфоциганів чи шахраїв. В кінці я обіцяв, що подарую тобі одну зі своїх систем. Це система CryptoScanner. Вона допоможе тобі орієнтуватися в глобальних трендах на ринку і краще зрозуміти, в якому напрямку рухається ціна. Розуміючи цю інформацію, тобі буде в рази простіше аналізувати ринок та торгувати за трендом, а не проти тренду. Нехай ця система стане гарним доповненням до твоєї стратегії. Щоб отримати цю систему, внизу в описі лишаю посилання на форму, заповни цю форму, далі з тобою зв'яжеться моя команда та допоможе тобі встановити цю систему. Став лайк та дивись це відео. До зустрічі, бережи та примножуй свій депозит.